Жителька Миколаєва Анастасія зустрічала перший евакуаційний поїзд з Херсонщини. Її родина запропонувала сім'ї з Херсона жити у них, поки не з'явиться можливість повернутися додому. Я побачила повідомлення про випадок, який произойшов там, те, що відбувається на даному етапі з людьми, і ми з моєю сім'єю вирішили допомогти їм, приютити їх у себе. Це чисто допомога без всякого, якби, щоб люди знали, що їм є куди йти. Жіночка похилого віку з інвалідністю і сином, їм потрібен прихисток, тому нам зателефонували, і ми одразу прийшли. Нагадаємо, 6 червня російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію. В Херсонській області машинна зала станції не підлягає відновленню, підтоплення загрожує 80 населеним пунктам. Триває евакуація населення. До Миколаєва перший евакуаційний потяг прибув о 16:00 6 червня. Серед пасажирів 43 жителі регіону.